Доброго вам здоров'я, шановні телеглядачі. Сьогодні у нашій медичній передачі «Здорові будемо» ми поговоримо про хворобу, яка щороку забирає життя майже 10 тисяч українців. Ми поговоримо про туберкульоз з головним лікарем Хмельницького протитуберкульозного диспансеру Сергієм Василенко. Сергій Павлович, не хочу лякати статистикою наших телеглядачів, але майже в 10-15 раз зросла як захворюваність, так і смертність. Скажіть, будь ласка, яка ситуація на сьогоднішній день у нашій області? У нашій області в минулому році захворіло 612 осіб, а в 2016-му 690 осіб. Все-таки в нас іде зниження на 11%. І ми в рейтингу в державі знаходимося на 7-му щаблі. Що стосовно дітей, також ситуація в області більш-менш благоприємна. Захворіло 10 дітей, 4 підлітків. І в рейтингу держави ми знаходимося на 5-му місці. І хоч це позитивні показники, але ні в якій мірі вони не можуть мене заспокоїти, тому що є такий фактор, як утяжеління патології. Цих людей небагато, цих людей десятки, але з віддалених районів, з віддалених сіл до нас попадають дуже в тяжкому стані певні люди. Тому треба займатися профілактикою туберкульозу. І все ж таки, які чинники, які фактори сприяють до виникнення цього захворювання? Якщо брати доказову медичну базу, то туберкульоз, колись ми називали повітряно-крапельною інфекцією, а тепер ми його називаємо повітряним. Тому що ці частинки маленькі, завислі, слизу, який знаходиться після кашлю хворого в повітрі, менше 5 мікрон, менше частинок диму. Тому любе коливання повітря відносить їх, вони зависають. І основним фактором передачі інфекції, все-таки треба сказати, це фактор повітряний. І від того, як людина вдихне, як це попаде, щоб виникло захворювання, якщо організм і імунітет не поборить його, пройде 7-8 тижнів. Що далі починається? На рентгені ще не видно, але починається кашель, можливо, підвищення температури. Ці симптоми характерні для багатьох захворювань. Але якщо ви не побороли їх калиною, малиною, сульфаніламідами, антибіотиками, то, що доктор прописав, пройшло 2 неділі, або не прописав, треба йти до лікаря, до сімейного лікаря, в ПМСД, в поліклініки, обов'язково лікар призначить дослідження мокротиння. І ми тоді можемо поставити дуже швидко туберкульоз. Ну, фактично, виходить, що у кожної людини є паличка Коха, тобто ми всі інфіковані, але чомусь не всі хворіємо. Так. З чим це пов'язано? Інфікованість на Україні складає десь приблизно від 80 до 95%. Це відношення паразита і людини. Він знаходиться в крові, проходить певні стадії розвитку, але імунітет не дає йому розвинутися. Тільки при несприятливих умовах, коли людина не доїдає, перемерзає, коли людина вживає великі кількості алкоголю, тютюн, то можливо у людини виникнути ендогенний туберкульоз без зовнішніх факторів. Я ж перед тим говорив про екзогенний туберкульоз, коли людина заражається. Туберкульоз не знає ні кордонів і не щадить нікого. На це захворювання хворіють як і бідні, так і багаті, навіть генії епохи. Саме від туберкульозу кісток та нирок померла Леся Українка. В цьому році майже 135 років відбудеться з дати смерті цієї геніальної жінки. Дивимося у нашому сюжеті. Українська поетеса Леся Українка занедужала на сухоти кісток у дитинстві і 30 років мужньо боролася із невиліковною на той час недугою. Серед тих, кого дочасно забрала біла смерть,
Михайло Коцюбинський, Антон Чехов, Анна Ахматова, Фредерік Шопен. Підступний убивця й донині збирає сумний урожай на усіх континентах. Щогодини четверо українців занедужують на туберкульоз, і одна людина помирає від цієї небезпечної інфекції. До того ж, у деяких пацієнтів медики фіксують супутні хвороби – ВІЛ-інфекцію та гепатит. За кількістю таких недужих Україна займає сумне лідерство у Європі. А за показниками смертності від туберкульозу ми перевищуємо європейські показники у 8-10 разів. Тому сухоти й надалі залишаються однією із глобальних загроз століття. Тож варто пам'ятати, що головне джерело зараження – хворі люди, тварини і птахи. Мікобактерії туберкульозу надзвичайно стійкі в природі. Наприклад, у молочних продуктах і в маслі вони живуть понад 200 днів, а в пилюці – до 3 місяців. У слині, що висохла на тротуарі – майже місяць. У воді, вологих і темних приміщеннях – кілька місяців, а в фекаліях і на пасовищах – роками. Навіть тріскучий мороз їм не страшний. За температури мінус 23 збудники туберкульозу не гинуть 7 літ. В організмі майже кожного з нас є збудники туберкульозу, але хворіють не всі, бо захисні сили чинять опір недузі. Часті застудні захворювання, снід, виснажлива праця, шкідливі звички підточують їх. У групі ризику хворі на цукровий діабет, шлунок і кишківник, психічні розлади. Особливої уваги потребують літні люди і діти. Профілактика туберкульозу починається ще в пологовому будинку. Ну, на сьогоднішній день така велика кількість пацієнтів, і все ж таки, як держава допомагає у вирішенні питань з приводу лікування таких хворих? Ми вже пережили 3 загальнодержавні програми. Перед тим були постанови Кабміну, і це була визначна допомога на загальнодержавному рівні і на рівні глобального фонду Всесвітньої організації охорони здоров'я, тому що нам централізовано закуповуються препарати. І я хочу сказати, що, наприклад, за 4 роки програми 2012-2016 років їх було закуплено більше, ніж на 5 мільйонів. Крім того, апаратура, яка може по генному, на генному рівні за кілька годин поставити діагноз. Ми володіємо цими методами завдяки державі, глобальному фонду. Я хочу позитивно сказати і на рівні обласної державної адміністрації, на рівні обласної ради завжди було взаєморозуміння, виділялися кошти. І ми, наприклад, в минулому році були повністю вирішені питання по пластиковим вікнам. Також були зроблені унікальні, я вважаю, очисні споруди з замкненим циклом, коли вся утилізація відходів проходить на місці, спалюється в кінцевому результаті. В достатній мірі виділені кошти і на харчування, і на ремонти. Але ми ставимо перед собою амбітні цілі. І ці амбітні цілі перед нами ставить, прийшов новий документ, проєкт закону України про затвердження загальнодержавної цільової соціальної програми протидії захворювання на туберкульоз 2018-2021 роки. Що, чим відрізняється ця програма? Мета її – це стабілізація рівня захворюваності, зменшення рівня смертності, але вона ставить амбітну ціль зупинити туберкульоз, вплив туберкульозу. Будуть рівні можливості всім людям для того, щоб вчасно обстежитися, отримати високоякісні препарати, які можуть лікувати самі тяжкі форми туберкульозу. Область одобрила цю програму, і ми приступаємо до розробки нашої обласної. А що новітнього в діагностиці, в лікуванні? Новітнього – то, що з'явилися нові американські препарати, коли у людини є тяжкий туберкульоз з розширеною резистентністю, в наших умовах практично, от тепер, ми лікувати майже не можемо. Можемо стримувати, переводити в хронічну форму розширену резистентність. Ну, ефективність досить невисока, а ці
препарати, як декілька цих препаратів, і вже почалось в деяких областях по програмі там 5, 10, 15 людей. Я надіюсь, що для нас також будуть виділені ці препарати, і ті десятки людей, які є в нас, будуть вилікувані. Я хочу сказати про те, що туберкульоз вперше виявлений, лікується добре, але він видозмінюється, стає мультирезистентним. Тому для того, щоб лікувати мультирезистентний туберкульоз, треба особливо новітні препарати. І що нового? Зменшується навантаження на стаціонари. Ми займаємося тільки тим, щоб обезбацилити людей, щоб вони не були опасні для окружаючих, і відправляємо на амбулаторне лікування ПМСД, сімейних лікарів, проходить навчання цих структур. Це такі зміни, які не можуть пройти так швидко за рік-два, але ми надіємося, що буде висока ефективність в майбутньому. Тобто процес лікування – це довготривалий? Довготривалий процес. Наприклад, стаціонар – це може бути місяць, два-три. А далі – це ПМСД, це фельдшер. І міжнародні фонди знаходять гроші, щоб оплатити людям це контрольоване лікування. Для мене розуміння контролю – це поставити таблетку хворому в рот, запити водою, потім сказати «А», показати медпрацівнику. Смішно звучить, але 30-40% так не робить і не п'є препарати на амбулаторному лікуванні. Тому контроль в стаціонарі проводить медсестра. Контроль амбулаторний буде проводити медсестри, сімейні лікарі, фельдшера, за що вони будуть ще отримати певну кількість грошей, а хворий буде отримувати щомісячно продуктовий пакет. Плюс соціальний супровід психолога. Я надіюсь, що ми зможемо охватити таким супроводом порядка 80-90 людей. Уже підписано з організацією ЛЖВ, люди, які живуть з ВІЛ-СНІДом. Вони виграли тендер, їм виділили глобальним фондом гроші, ми підписали договор. І більше, майже 500 людей будуть охоплені ці програми. Це майже всі, які в нас захворюють. Тоді можна ефективно в стаціонарі і ефективно амбулаторно. Я вам дякую за корисну інформацію. Я надію, що наші телеглядачі обов'язково нею скористаються. На все добре, будьте здорові!